Вітаю! 22 березня на календарі, 15:00 – Україні. Час новин на телеканалі «Геометрія». У студії працює Наталка Банар. Далі коротко про головне. Парламент дав згоду на арешт Надії Савченко. Мобільні каюти у Фінляндії приваблюють туристів неймовірними краєвидами. Ведучий на телеканалі «1+1» програми «Інспектор міста» Володимир Остапчук вдруге став батьком. Верховна Рада проголосувала за зняття недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності депутата Надії Савченко. 277 депутатів підтримали арешт Савченко, і 268 парламентарів проголосували за зняття недоторканності. Жоден депутат від фракції «Опозиційний блок» не підтримав рішення. Фракція «Батьківщина», до якої колись належала Надія Савченко, повністю підтримали рішення. У найщасливішій країні світу 2018 року в Фінляндії відкрили готель з мобільними каютами для спостереження за полярним сяйвом. Портативні кімнати нагадують великі закриті санчата із скляними стінами та дахом, а пересувати їх можна снігоходом. Кімнати серед дикої природи нагадують великі враження від Арктики та полярного сяйва, говорить засновник готелю Джон Купер. 19 березня о 10:00 за канадським часом дружина Володимира Остапчука Олена народила другу дитину. Хлопчик вагою 4200 з'явився на світ у одній із приватних клінік Торонто. Щасливий батько був присутній при пологах. Розглядаючи понад 100 різних імен світу – Україні, США, Ізраїлі та інших країнах – Володимир та Олена назвали сина Євген Олександр. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Наталка Банар. До нових зустрічей!